Вітаю вас, це програма «Точка зору» і я, Володимир Тетерук. А сьогодні ми будемо говорити про поезію, революційну поезію, громадянську поезію з відомим поетом Майдану, поетом-громадянином Федором Михайловичем Шишманом. Я, Федоре Михайловичу, вітаю вас в студії. Знаєте, я одразу хотів почати зі слів. Поэта можешь ты не быть, но гражданином быть обязан. Теперь я понял, почему народ с тюрьмой мой так повязан. От цього ми і почали. Це, знаєте, дуже цікаво, знаково. Народ з тюрмою мой пов'язан, бо я згадаю другого поета, Євтушенка, який підтримав окупацію Криму, окупацію України, який сказав, поет в Росії більше, ніж поет. Ну, коли такі поети, так і з тюрмою, мабуть, і пов'язані народу. А як от, взагалі, не здається вам процес, взагалі, вихід цієї України через Майдани, це вихід з цієї великої тюрми? Це тривожний, це такий драматичний процес, який забирає часи. За один момент не можна вийти з цієї глобальної тюрми. От бачите, ми заговорили якось випадково про Росію, класики почали цитувати, а в тюрму народів якось так прийшло. Ви знаєте, я що хочу сказати, що вся історія України, це була тюрма. Україна ще по великому рахунку не була вільною ніколи. І воно приходить, ця воля, не через те, що кордони захищені, хіба що їх треба захищати, але ж вона приходить через свідомість. Ви знаєте, я навесні написав вірша одного, може це і не за програмою, як кажуть, але я його читаю всім. І хочу, щоб зараз ті, хто будуть дивитися, почули, чому ж все ж таки стільки років ми несемо цей хрест кріпацтва. Чому? Чому? Читайте. Не уходять думи. Хочеться кричати. Тож не спить байдужі, скільки ж можна спати? 3 століття поспіль доля натякає. Щирий українець рішення приймає. Чи то до красивих, чи то до розумних, чи до тих та інших. В рішеннях підступних віковічна зрада, гетьман з булавою. А Верховна Рада б'ється головою лебідь, рак та щука, віз на роздоріжжі. Дід повчав онука. З хитрих, ще хитріших визначити треба, совість не лякає, ложку та ще й меду. Такого ж не буває. Думи мої, думи, що робити з вами, коли українці стануть вже панами? Відповідь надати націю примусять, лише після цього з рабства нас відпустять. Сон один і той же, сниться вже віками. 3 гетьмани правлять 2 козаками. Прекрасно, прекрасно. І дивіться, чи не здається вам, що тут... Ось я ж до чого підвожу. Ось ми отримали один Майдан помаранчевий, ми отримали другий Майдан Революції Гідності. До речі, я був безпосередньо учасником цих подій всіх з перших годин. З 22 листопада вранці я почав читати вірш «Вставай, Україно». Через кожні 2 години йшов такий дощ, я йшов в цей глобус, сушився, і знову виходив і читав. І цей же вірш «Вставай, Україна» ви написали за кілька тижнів. За рік. За рік. І ось, пане Володимире, коли кажуть нам, з боку росіян особливо, кажуть, що це американці придумали, що це придумали ФСБ в Росії, я вам говорю, перед вами сидить людина, яка мешкає в Маріуполі, тобто там, на сході України, ближче до російського кордону. Там народилася збірка «Вставай, Україно». І коли кажуть, що там, дійсно там багато сепаратистів. Я зустрів свого екс-мера, як то по телефону з ним нещодавно розмовляв, він у вас в Києві був зам мера, такий Михайло Поживанов. І він неділю був вдома там в Маріуполі, сказав мені: Федя, Маріуполь ділиться на махрових сепаратистів і на просто сепаратистів. Тому я про що це говорю? Що не тільки там є сепаратисти, але є ось, це народилося там.
Це народилося там, і я весь час кажу, що звільнення України від цих рабських оков буде тільки зі сходу України, коли свідомість почне перемагати в людях. Свідомість і, в першу чергу, відповідальність. Я хочу сказати, що це притаманно всій Україні. Не може бути, що на Сході не свідомі, а на Заході свідомі. На Заході більш свідомих, але на Заході говорять українською мовою. І ось коли сьогодні знову піднімають це питання про мову, я хочу сказати, я б хотів виступити перед цією Україною і сказати їй, що нема мовного питання в Україні. Я, до речі, чистокровний грек, народився в грецькому селі і розмовляю українською мовою. І я її розумію, і розмовляю, і пишу вірші. Я не закінчував ніяких учбових закладів, які б сказали, що ось людина за фахом є викладач української мови та літератури, або десь ще навчався. Так Бог дав і дав зрозуміти в першу чергу українцям, як треба відноситись до того міста, де тобі Бог народив, де тобі Бог дав мову, культуру і в першу чергу відповідальність за те місто, за ту країну. І коли сьогодні черги на кордонах, і коли ці черги вишикувалися після розпаду Радянського Союзу, замість того, щоб будувати свою країну, ми уїжджаємо туди, пристосовуючись до їх демократій, яку цей народ вибудовував роками, віками. І ми там пристосовуємося і кажемо, що нам там краще жити. Чи от з огляду на це не здається вам, що саме є місією історичною місією народу саме вибудувати свої умови? От ви сказали, що ви грек етнічний. Так і Греція починалася. І ми знаємо еліністичну культуру, власне, та культура, яка і створювала нас, в тому числі, як і частину Європи. А не шукати легкого шляху. Розумієте? От пристосуватися до Європи, або, може, знаєте, знайти собі гетьмана. От знаєте, зараз от дискусія. До речі, як ви ставитесь, що от є в нас лідер, не будемо називати його, згадувати всю. Ідіть всі до нього, що він скаже, пішли і це діє. От... Я через цей жах, повірте мені, я хочу показати нашим глядачам збірку «Вставай, Україна», яка вийшла в 2013 році. В 2015 році вийшла «Майдан Свободи Джерело», і в минулому році вийшла «До бою встала Україна». Розумієте, ось я спостерігаю за цим всім і все це викладаю в віршах. Коли кажуть, на двох козаків 3 гетьмани, я ж сказав, 3 гетьмана правлять 2 козаками. І це все хвороба української нації. Звільнилась Надя Савченко, всі кричать Надю в президент. Почули Надю, за голову взялися. Приїхав зараз Михайло Саакашвілі, кричать, давайте Михайло Саакашвілі прем'єр-міністр. Я був на одному заході. Коли мене туди запросили, я прийшов, сказали мені, що ти виступиш перед українцями. Я не спорю, що там були українці, але всі були, мені 62 роки, а вони були старші за мене. Я повернувся в зал, я сидів на першому ряду, повернувся в зал, кажу, слухайте, а що це? Минуле України? А де майбутнє? Де студенти? Де молодь? Перед якою я маю прочитати? Це ж вони понесуть цей прапор вільної України. І от до що я дійшов. Там був присутній Маламуш, був Кармазін присутній. Вони виступали, все лаяли як слід. На кінці вже Маламуш має стати президентом, а Кармазін – прем'єр-міністром. Ви скажіть, будь ласка, це сиві люди. Свідомі люди, де вони живуть, мають один полковник чи генерал СБУ, другий кандидат чи доктор юридичних наук. Як можна так говорити? А де ж народ, який має свідомо тебе обрати? Де ж той електорат,
до якого ти маєш прийти і сказати. А може народ так і себе веде, і політики дуже це добре знають. Саме тому вони і підсовують йому прості рішення. Ідіть от за мною, о, моя булава, зараз буде щастя, зараз буде все. Потім розчарування і прокляття. Я, до речі, знаєте що, от я дивився один ваш виступ, якщо ви не заперечуєте, я хотів би попросити, щоб його поставили зараз. От там, де ви на Майдані, там вже відчуваються трошки такі пророчі слова. І от зараз, враховуючи те, що четверта річниця Майдану, от ми хотіли б, щоб ви їх прокоментували. Будь ласка, це якщо... чверть віку. Цей вірш був написаний чверть віку, чверть століття тому. Це ж не просто так. От давайте, щоб глядачі його побачили, Давайте. а ми... Брати, я прочитаю вам ще одного вірша. Ви знаєте, я його прочитаю тому, що я його написав більш 20 років тому. І тут стоять літні люди, вони зараз відчують, я його написав в 1992 році. Він коротенький. Скажіть мені, нещасні люди, що буде з вами в оцей час, коли ж закінчаться ці муки і буде все у нас гаразд. А щодо влади, споконвіку на двох хохлів три голови, а землю як почнуть ділити, передеруться як чорти. Дивлюсь на цю Верховну Раду, та це ж і дзеркало криве, там ділять між собою владу, а влади вже ж нема ніде. Хто попід гору лізе рачки, хто кулемета достає, а на базарі ціна качки вже за машину дістає. І все це в нас на Україні. Від Бога райський закуток. Що ми за люди? Що за злидні? Що хліба просимо шматок? Коли вже в нас проснеться розум? Коли ж не будемо такі, перехитривши самі себе, стаємо повні жебраки? Ви знаєте, Федоре Михайловичу, от слухаю вас на Майдані, а мені так, знаєте, таким рефреном звучать в голові слова відомого співака, поета Сергія Файфури. У нього є пісня така «Граблі», як ми примудряємося, знаєте, наступати на нові й нові граблі. І от ви фактично до того кажете, що може бути. І от, а у мене відчуття граблів, а у вас які відчуття? Ви знаєте, в мене дуже багато віршів про граблі, і навіть назва є «Граблі». Тобто це таке вже таке, воно таке національне. Національне це. Частина національного колориту. Має вийти збірка «Граблів у лоба» – це не вихід. Тому що ми весь час стаємо на ті ж граблі. Весь час. Це ж не просто так, якщо людина написала 25 років тому вірш, а він, коли не каже, що ти його написав 25 років, читаєш, вони кажуть, це ж сьогодення. Це ж сьогодення. А чому такий от рух по колу? Може, Рух по оце колу? два українці, три гетьмани, якогось собі сотворяємо кумира, вважаємо, що він за нас повирішує всі свої питання. У вас є чудовий вірш от про нашого президента. Ви могли б прочитати? От, 3 роки правління да, після да, Майдану президента. от на тій хвилі виходить цей президент, каже, жити по-новому. І от через 3 роки, життя по-новому. Ви знаєте, я ніколи не думав, що от таке буде це жахіття, що люди, тому що я ще раз підкреслюю, не тому, що я хочу цим хизуватись, що я був з перших годин. Я майже весь Майдан прочитав вірші, в мене більше 50 виступів. Розумієте? І коли я сьогодні дивлюсь на це все, і ті гасла, які вигукували на Майдані, вони мають здійснитись. Я хочу звернутися до української спільноти, котрі кажуть, до Майдану було краще. Ні. До Майдану не було краще. І це продовження цього жаху тільки тому, що ми з вами голосуємо за тих людей і не голосуємо, як люди свідомі обираємо. Розумієте? По наїттю. Я пам'ятаю, коли обирали Кравчука. І взяли інтерв'ю у 2 жінок в Харкові хлібозавод. І от кажуть, ви за кого будете голосувати? Вони говорять, за Кравчука. А почему? Он так красиво говорить. Ви знаєте, я вам скажу, тут ще один цікавий момент.
Тоді ж 1 грудня 91-го року, коли відбувалися вибори президента, тоді ж проходив всеукраїнський референдум. І от дивіться, цікаво, народ вибирає на референдумі незалежність України і голосує за колишнього секретаря ЦК Компартії. Зам по ідеології. По ідеології, да. Тобто, він, якась це ж шизофренія вибирати майбутнє з минулим на чолі. Я не проти Леоніда Макаровича, я думаю, що він поважна, гарна людина. Ми кажемо просто про мотивацію, якусь суспільну психологію. Ось що. Я знайомий з Леонідом Макаровичем Кравчуком, іноді ми по телефону говоримо з ним. Ми сказали, що це мудра людина. Я кажу, Леонід Макарович, в мене мета зробити з вами інтерв'ю і назвати його два Кравчуки. Один в 90-му році, один от зараз. Каже, я з задоволенням це зроблю, тому що я все зрозумів, каже. Я нарешті все зрозумів. Ви знаєте, не всі ж приходять до цього. Я вважаю, що несе крест зараз Кравчук той, що він спостерігає зараз, що робиться з Україною. Ми взагалі, знаєте, я вам скажу, як би не було, крім Януковича, це просто це урка, але з повагою от ставитись до президента. Ми можемо критикувати якісь дії, але треба розуміти, ми їх обирали, ми маємо давати оцінку, але це перш за все початок самоповаги і до нас, знаєте, а не опльовувати минуле. Але оскільки наш всенародно обраний і в одному турі однотуровий наш президент Порошенко, прочитайте цей віршик, він воно вартує того. Що вартує того, да? Так, ви знаєте, я написав якраз на 3-ю річницю його правління, написав цей вірш 26 травня 2017 року. Так. І дав назву «3 роки правління після майданного президента». Після майданний президент. Війна триває ще на Сході. Того цього дійства диригент в театрі зради та пародій. Блюзнірство з хамством, кожну мить 3 роки вашого правління. Як так країну опустить? Я не про рейтингу падіння, не про війну за 3 доби. Я про любов до України. Корупцію перемогли ті, хто її утворили. Брехня, обіцянки пусті. Кому замилюємо око? Часи буремні, непрості. Навіть не бреше вже сорока, птах посоромився, мовчить. Що скажеш, пане президенте? Чи зможе нація простити такого диво-регента? Чудові вірші. Ви знаєте, нація може і не простити, але як ви відчуваєте як поет? А поет, він серцем відчуває. От що в нації треба, які уроки над собою треба зробити цій нації, щоб не повторювати, щоб не наступати на ці граблі, щоб граблі не стали нашим національним колоритом. От. Знаєте, я кожний рік пишу на річницю Майдану, на 2-гу, на 3-ю. І ось ми сьогодні, з вами сьогодні у нас яке? 27 чи 28? 28. 28 листопада. Ось відмітили 4-ту річницю. Да? І я, як людина, яка розуміє, що таке Майдан, написав «Майдан. 4-та річниця». 4-та річниця. Майдан ще триває. І гасла ж незмінні. В додаток війна, гнів праведний в людях постійно зростає. А винних, як завжди, в країні нема. Понурі обличчя, безрадісні діти, майбутні у хмарах, в чужини шляхи. Де взяти слова, щоби серце зігріти? Додому вертаються навіть птахи. А що українці? Що далі робити? Відсутні в нас чесні, порядні суди, нам скільки ще лоба безжалісно бити, а ви не втомились у темряві йти? Є вихід до світла, і я його бачу. Хай кожен дасть відповідь, де він живе. Рішаємо разом державну задачу. І кожен з нас хрест свій у руки візьме. Без цього не можна знайти шлях до волі. Дивися у дзеркало, громадянин, для кожної нації
пишуться долі Небесної Сотні. Додайте світлин, загиблих на сході, калік, інвалідів і владу в безвладді, байдужості край. Майдан не скорився. Прорвемо блокаду, свідомість будує в серцях справжній рай. 4-та річниця. Майдан ще триває. Обурення, звісно, находить свій шлях. Нічого з нічого не виникає. Негідників завжди очікує крах. Чудово. Чудово, без всякої вам скажу, але, знаєте, це ми розуміємо, але, можливо, десь є якийсь от фундамент, з якого ми можемо відштовхнутися. От україноцентричний фундамент. Знаєте, я скажу так, дуже часто суспільство будь-яке збивається на манівці через те, що воно не хоче піти непростою дорогою. Воно не хоче задумуватися над серйозними питаннями і давати відповіді на ці серйозні питання. Легше, знаєте, в услужіння. Ви правильно абсолютно пишете. Мені здається, що тут ще, можливо, треба і думати по-українськи, треба на світ дивитися по-українськи. І треба відходити від цього хуторянства, а врешті дивитися себе в світі. А чому ми не можемо давати світову модель? А чому ми не можемо поставити ті питання, на які весь світ, Європа в кризі, весь світ в кризі, а чому ми не можемо поставити завдання і спробувати дати ці відповіді? Можливо, тут десь буде відповідь. Знаєте, що я хочу сказати? Ці ж вірші не народжуються просто так. Ці збірки не народжуються просто так. Мої думки 24 години працюють на державу Україна, на її націю, на її свідомість. Як би це не дивно не було, коли я прочитав «Вставай, Україна» в Маріуполі на день народження Тараса Шевченка, один із українців, таких щирих патріотів, сказав, це ж треба було, щоб Бог дав писати греку, а не українцю. Тому та відповідальність, яку я відчуваю на собі від Бога, яку я несу, за кожне слово я маю нести відповідь. Така от моя відповідальність. Зараз мене чекають в Маріуполі 3 школи. Я їжджу з інвалідами по шпиталям до інвалідів АТО з асоціацією. Все це має, от ці збірки, всі ці вірші мають читати діти, починає з дитсадочків, шкіл, університетів. Коли свідомість прокидається з нею одночасно відповідальність. Тоді ти вже не просто йдеш за гречку голосувати, або бабусі кажеш, бабуся, я не хочу жити в минулому, я хочу бачити своє майбутнє. Я не хочу бути шлунком на ногах, я хочу бути людиною, вінцем творіння, вести осмислене життя. Ви розумієте? І ось, проходячи оці всі вибори, це ж на моїх власних очах все це відбувається, да? За що люди голосують. І де б це не було? Хіба що це ми бачили, спостерігали, хіба це в Маріуполі роздавали парасольки, якщо ви пам'ятаєте, в 12-му році там зламали все. Правду скажемо, скрізь роздають все. Потім ми спостерігали в Чернігові, коли зупинили. Роздають і на Галичині. Роздають на Галичині, і всюди роздають. І нація мала би, свідома нація, мала би заборонити. Ось ви розумієте, що всі, коли Майдан цей закінчився, ті, які прийшли після Майдану, вони що зробили? Вони взяли тих людей, які там кричали на Майдані, і сказали, ось, ви бачите, що ми зробили? Ми всі, коаліційна влада у нас, Майдан і все. І що нарешті вийшло? Цих людей потім тихенько повбирали. Не може людина стояти на Майдані, і потім вона має стати депутатом. Не може. Ми сьогодні маємо такий склад парламенту, де нема фахівців в той більшості, в якій юристи, економісти, які б мали би створювати закони і розумілися би в цьому.
Розумієте? Просто, що вийде Ляшко, покричить, що до серця прикладуй. Ну, Так, вболіває за ну, Україну, акторськ- а потім проголосує, що Акторське мистецтво вони всі дуже гарно Ось, освоїли. ви- В вишиванках ходити, руку до серця прикладати. Да, це... І це правда. Людей вже ж не обдурити. І вони їдуть за кордони, їдуть туди і дивляться на це все. Ті, хто не знають, як там живуть наші заробітчани, я ворогу не радив би. Це приниження, які вони мають. І маючи 70% чорнозему всесвітнього, маючи гори, ріки, моря, ми маємо жебракувати по всьому світу. Бо хочемо жити чужим розумом. Хочемо знайти легкі відповіді, щоб за нас ці відповіді дали. А той, хто дає відповіді, той починає нещадно експлуатувати, бо якщо людина не хоче думати і не хоче бачити своє місце, вона вже стає відомим. А відомий завжди не в такому класному становищі. Ось, розумієте, і цей президент, і прем'єр-міністр Гідні нас. гідні нас. І знаєте, На я жаль. якось був у одного відомого вашого колеги, такого журналіста Андрія Кулікова, тільки не на свободі слова в телепрограмі, а на радіо. І коли я йому сказав, що, пане Андрію, що Майданів вже в Україні, в мене вірші, дурних нема, Майданів вже не буде. Він сказав, пане Федоре, чому Майданів не буде? Я кажу, ви розумієте, цей Майдан зібрався і показав Януковичу, що є Україна, що є українська нація, що є свідомість і є відповідальність. Що стільки киян, які йшли на Майдан, ніхто ніколи не бачив. Що 4 грудня зібралось 2 мільйона 300 тисяч людей в Україні на Майдані. Розумієте? І коли він сказав, а чому ви так? Я говорю, а кого переконувати? Яценюка переконувати? Порошенка переконувати, що є Україна? Кого переконувати? Говорю, вони всі зі мною поряд стояли на Майдані. Він каже, ви з ними чи вони з вами? Ні, кажу. Коли я вийшов на Майдан, нікого їх не було. Мені дзвонила СБУ з Маріуполя і казала, Федір Михайлович, ми вас просимо, тільки не кажіть, що ви з Маріуполя. Розумієте? Їх не було. Потім вони з'явились усі, і ось ми маємо... Ну, вони побачили, що на цьому гешефт можна вже зробити, і тоді з'являється, ну я так розумію. Ні, справа Чи ні? не в гешефті, справа А в тому... в політичному гешефті. політичному питанні ці люди ще будуть відповідати перед нацією. Я вам ось що хочу сказати. Оцей вірш «Нічого з нічого не виникає, негідників завжди очікує крах». Історія все це каже. Ось і те, що зробив Янукович, кому було невідомо, що буде, коли прийде Янукович. Я коли їм казав, вони, ну я розумію, звідки. І не тому, що він двічі судимий. Не тому. Не тому взагалі. Я просто розумів, хто приходить з ним. Тому що я з того краю. А я вам хочу сказати, в мене є одна подруга відома. Вона доволі така противоречива, її не всі сприймають. Є така пані Ірина Фаріон. Так ось вона на Майдані заявила, що її місто Львів в 2010 році, її рідне місто Львів, дав Януковичу 5%. Боже мій. 5%. Львів 5%. Львів дав 5%. Саме з цих 5%, Може, вирішальними вони і були. да, почався цей жах. Щоб хто усвідомлював. Тому, коли мені один хлоп з Західної України сказав, вам, східнякам, каже, ще 300 років треба, щоб зрозуміти Україну. Я з ним спілкувався українською мовою, кажу, я зі Сходу України, з Маріуполя. Я з тобою спілкуюсь українською мовою. Так, каже, ви так добре говорите. Я кажу, ти спитай мене, грека, звідки я вивчив
твою українську мову. А де ж ви вивчили? Кажу, в Греції. В Греції, рідний мій. Тому що я там не вивчав грецьку, а вивчав українську. Тому що там стільки українців, що я змушений був говорити весь час українською мовою. Ось що прикро, що стільки українців. І мати такі природні явища. А у греків, от чому греки, і ми опинилися там в Криму, потім опинилися на Азовському узбережжі. Чому? Тому що в Греції ж там на півночі тільки трохи землі. А так глина червона і каміння, і море. Все. Бог так зробив цю націю, щоб вона несла цю культуру, змушуючи шукати кращі місця для життя. Але ж українцям він дав все. Райське місто на землі. Це ж зрозуміло, що такого чомусь завжди на її нападають. І Росія, і поляки. Можливо, це і місія відбити ці атаки і стати, можливо, в світовому розвитку наступному на таке місце, як це була антична культура, антична цивілізація, і дати свій прообраз дійсно цікавої цивілізації. Можливо, і так? Так. Я вам говорю, що я про це от написав вірш 21 листопада. Від долі своєї, народе, не втечеш. Я хочу донести до українців, послухайте це уважно. Двовладдя, безвладдя. Така Україна. Хапуги, як завжди, у черзі стоять. Ти ж дійсно багата. Чому ти безсила? По кому на дзвіницях дзвони дзвенять? Питають, коли ми прийдемо до тями. Народе, що маєш відповісти? Історія гетьмань, літопис зради. Цей хрест нам з ганьбою ще скільки нести? Папуги вже навіть втомились кричати, що люди у світі вже так не живуть. А нам краще з неньки хочіше втікати. Громадські обов'язки не доженуть. Ой там, у Парижах, в генделиках їхніх, скрізь сльози співаєш на самоті. Країну залишив на покидьків звісних, а сам жебракуєш в чужій стороні. Хапуги на це тільки, брате, чекали. Зневіра твоя – це для них джерело, майбутнє країни з землею украли, а ти за кордоном шануєш євро. Вертайся скоріше, двовладдя дістало. Ти бачив в Європі, як люди живуть, чого тобі дома, мій друг, бракувало. Забув, як воли твої рідні ревуть. Я написав вам, про це зрозумівши, від долі своєї народ не втечеш, свій голос свідомий, за правду віддавши, до себе в країну свою повернеш. Федоре Михайловичу, дякую вам за чудову вашу поезію, дякую вам за участь у програмі. На жаль, вона добігає кінця. Я просто сподіваюся, що ми обов'язково ще запишемо і не одну програму, бо така поезія має звучати. Я ще раз вам дякую. Федір Михайлович Шишман, поет, громадянин, ділився своєю точкою зору в програмі «Точка зору» з Володимиром Тетеруком. Хай вам щастить!